Сьогодні в 4-7 класах учні навчаються за новими стандартами. І відповідно нові підручники виготовляються. Уже в Міністерстві освіти і науки проведено тендер. Уже розпочато друк підручників, однак, мабуть, вони не встигають. Тому що заступник міністра в п'ятницю мені в телефонній розмові повідомив, що до кінця цього календарного року буде видруковано тільки 40% підручників. Відповідно, на це вистачає державних коштів, які надані нам, 50% оплата. Тому просили, оскільки ми вишукали кошти з місцевого бюджету і вже вивчена можливість передачі їх на державний бюджет для повної оплати, сказали нам, щоб ці кошти в цьому році не направляти, оскільки вони не будуть освоєні. Дуже довго розроблявся механізм передачі коштів з місцевого бюджету на державний бюджет. Розумієте, сама оця така фінансова бюрократія, вона перешкоджала тому, щоб ми проплатили ці підручники. Але навіть якби ми їх, ці кошти і передали, то їх, бачите, не встигають видрукувати. Тому затримка і проблема в тому, що немає сьогодні підручників нових в цих класах, це загальнодержавна проблема. Вирішуватиметься вона на рівні Міністерства освіти і науки і тих організацій, які тендери виграли і мають право сьогодні друкувати ці підручники. Тих 40% підручників, які будуть надруковані, обіцяли нам в січні місяці доправити. Інший відсоток підручників, частина підручників буде, мабуть, пізніше, можливо, перший квартал 2016 року. Але сьогодні діти навчаються за старими підручниками, які в повній мірі забезпечені навчальні заклади. Крім того, є сьогодні доступ переважної більшості шкіл до інтернету, до електронних підручників, їх можна сьогодні використовувати. Людмила Володимирівна, у батьків виникають питання, підручники є у вільному продажу в книгарнях. Чому така ситуація? Виходить, що вони є в продажу, а для дітей їх немає. Справа в тому, що підручники, які є сьогодні в продажу, це не завжди ті підручники, які рекомендовані і вибрані батьками, адже ми в цьому році батьки самі вибирали їх вчителем, вибирали, за яким підручником вони будуть навчатися. І ті підручники, які сьогодні є в продажу, ви розумієте, є великий вибір підручників. І якщо сьогодні дозволити батькам купувати підручники, це буде різнобарв'я. Батьки не куплять всі однаковий підручник і буде важче, ніж сьогодні. Мені відомо про те, що в деяких класах такі батьки закуповлювали підручники за рекомендацією вчителя. Мені така інформація невідома. Якщо він рекомендований до вивчення Міністерством освіти і науки, то я не бачу того проблеми. Якщо батьки мали можливість купити цей підручник і не чекати у держави забезпечення, так як сьогодні законодавство передбачає 100% безоплатне забезпечення підручниками, ну це можливо десь якісь поодинокі випадки, але мені вони невідомі. Якщо батьків спонукають купити, це є незаконно, так? Вважаю так. Ну, ви радите дочекатися все-таки? Так. Я раджу спокійно працювати за тими підручниками, які сьогодні є, будувати навчальний матеріал таким чином, щоб це було зручно, використовувати додаткові доступні матеріали електронних варіантів і додаткових навчальних посібників. Ви розумієте, сьогодні завдання вчителя не передати тільки свої знання і ту інформацію, яка є в підручнику, обмежити, а саме основне завдання – це вміти учнів дослідити, знайти відповідь, навчатися.